Рунько, рівняння праворуч. Пане полковнику, особовий склад полку з нагоди відзначення 7-ї річниці створення Національної гвардії вишиклений. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника штабу підполковника Селенка. Слава Україні! Героям слава! Вільне! 18 березня 2015 року, ураховуючи значення та роль Національної гвардії України, президентом України був підписаний указ, в якому День Національної гвардії України встановлюється як офіційне профільне свято, яке щорічно відзначається 26 березня. Гвардійці забезпечили охорону важливих державних об'єктів та дипломатичних представництв і консульств установ іноземних держав. Підтримують громадський порядок на вулицях міста і селища, здійснюють сканування, екстрадиція охорони підсудних і захищають публічну безпеку під час масових заходів. У нас заходи з нагородження особового складу за плідну службу, як з охорони громадського порядку, як з конвоювання, як підрозділи забезпечення, так і з виконання служби в зоні ООС. Як бачите, дуже багато наших побратимів відзначилися в кращу сторону, сумлінно відносяться до своїх обов'язків. І завжди дуже приємно привітати того військовослужбовця, який це достоїн. Свято є святом, але службу ніхто не відміняв. Ми завжди стаємо щитом правоохорони між злочинним світом та мирним життям нашого міста, не тільки міста, а й України.